30 жовтня з офіційним візитом у Тернополі перебував святіший патріарх Філарет, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату. Патріарх у Тернополі освятив новозбудований храм святих мучеників Бориса та Гліба на вулиці Білогірській. Поздоровляю вас з побудовою і освяченням цього чудового храму на честь святих страстотерпців Бориса і Гліба. Ми впевнені, що цей храм також буде одним з улюблених місць для тернопільських християн, що це буде не просто місце для молитви, це буде один із центрів духовного відродження і розвитку нашого міста. Ми дуже часто нарікаємо на те, що тяжка ситуація, економічна криза, високі ціни, тарифи, але потрібно розуміти, що без духовного розвитку не буде розвитку економічного, тому що наш народ завжди, попри всю свою складну історію, завжди звертався до духовності, звертався до молитви, до Христа, до віри, і тільки це допомогло нам вижити. Це допомагає сьогодні нашим хлопцям на передовій, це дає нам сили наснаги до щоденної праці. По завершенню архієрейської літургії очільник міста отримав високу нагороду – орден святого архистратега Михаїла. Мітинг реквієм відбувся 1 листопада з нагоди 98-ї річниці утворення ЗУНР у Тернополі. Кілька сотень тернополян, студентів, школярів, представники духовенства, влади урочистою пішою ходою пройшли вулицями міста від архікатедрального собору до меморіального комплексу могили січових стрільців, що на Миколинецькому кладовищі. Саме тернополянин, студент Тернопільської гімназії, став автором гербу Західноукраїнської Народної Республіки. Саме на Тернопільщині відбулися найбільш значущі і успішні бої української галицької армії, які війшли в історію під назвою Чортківська офензива. Тому для нас це дуже важливо. Сьогодні вшановує 98-му річницю з дня створення Західної Української Народної Республіки. І наш святий обов'язок є вшанувати тих героїв, які з любові віддали життя за нашу з вами свободу та незалежність. 3 листопада Україна відзначила професійне свято ракетників та артилеристів – День ракетних військ і артилерії України. З цієї нагоди міський голова Сергій Надал взяв участь в урочистостях на території дислокації 44-ї окремої артилерійської бригади та вручив військовим відзнаки та цінні подарунки. Ваша влучність, ваше вміння поражати цілі зупинила ворога, вона врятувала життя тисячам українських військових і сьогодні наводить жах на ворогів. Сьогоднішня війна – це швидше війна саме артилерії, тому завдяки вашій мужності, завдяки вашому професіоналізму Україна вистояла, саме тому ворога зупинили. Я впевнений, що вдасться його швидшим часом подолати. На ваших шевронах напис «Вогонь запеклих не пече» – це гасло справді мужних, відважних і сильних людей. Ми, тернополяни, надзвичайно пишаємося тим, що в нас в Тернополі є 44-та артилерійська бригада. 25-ту річницю з дня створення Національної гвардії України відзначили 4 листопада. Про патріотизм, відданість нацгвардійців та добровольців саме у 2014 році згадували під час урочистостей. А генерал-майору Нацгвардії Сергію Кульчицькому присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя посмертно». Його дружина отримала нагородну відзнаку. Сьогодні зустріч з людьми, які носять військову форму. Тобто людей, з людьми, які захищають нашу батьківщину, Україну. І я прийшла побачити їх, зустрітися з ними. Можливо, коротко розповісти про свого чоловіка, про його героїчний подвиг. Хоча, звичайно, море інформації прозвучало, всі знають, чують про те, як він 29 травня загинув під Слов'янськом перші дні неоголошеної війни. А сьогодні буде вшанування пам'яті людей, які загинули, і, відповідно, розповідь про тих людей, які служать на теренах нашої батьківщини. У Тернополі завершили прийом проєктів у рамках реалізації програми «Громадський проєкт». Загалом було надіслано 71 заявку. Найбільше ідей було подано у категорії «Спорт», «Культура» та «Комунальне господарство». Наразі усі проєкти розгляне спеціальна комісія, після чого розпочнеться етап голосування, який триватиме з 8 до 21 листопада. Проєкти різноманітні. Найбільше проєктів є в розділі «Спорт» і «Культура». До спорту це різноманітні дитячі майданчики, встановлення вуличних тренажерів і один проєкт досить цікавий і хороший – це створення в Тернополі залу мультиспорту на базі палацу спорту.
Також щодо культури, там теж найрізноманітніші проекти. Є проекти, які стосуються пам'ятників, є проекти, які стосуються різних фестивалів, також є проект молодіжного центру, створення в Тернополі молодіжного центру. Багато є проєктів, які стосуються комунального господарства, ремонту доріг. З 3 до 12 листопада Тернопіль збиратиме кіноманів з усієї України. Півсотні українських фільмів, як ретро, які вже підкорили світ, так і сучасних, які демонструватимуть у місті вперше, творчі зустрічі, майстер-класи, дискусії і тренінги. Для нашого регіону починається безпрецедентна подія по своїй суті, по своєму змісту, по своєму наповненню, по своєму об'єму. Це розпочинається перший всеукраїнський форум «Кінохвиля». Особливості буде те, що це буде не просто перегляд кінофільмів, а це буде окремий майданчик, де буде можливість поспілкуватися з критиками, з режисерами, сценаристами. Це буде можливість провести майстер-класи для початківців. Ви запалилися бажанням створити таку точку на культурній карті України, а потенційно треба думати в світовому, ну принаймні в європейському масштабі, тому що дійсно культурна потуга вашого краю, вашого регіону безумовно дуже велика. Алею волонтерів висадили у Тернополі у сквері Шевченка. Її присвятили усім волонтерам і, зокрема, волонтеру корпусу миру США та ландшафтному архітектору Джону Звожику, який 15 років тому за погодженням міської архітектури кардинально змінив вигляд скверу Кобзаря. Посадили сьогодні червону лисну сливу і декілька кленів рідкісної породи. Чому волонтері? Тому що він вперше волонтером, тому що сьогодні в нашій сучасній історії слово волонтер набуває вже зовсім іншого значення. Сьогодні, по суті, волонтерами є все місто, вся країна, і думаю, що це буде алея в честь всіх, хто долучається до допомоги і нашій армії, і Україні в цілому. Я дякую тим волонтерам, які самі також долучилися до посадки дерев. У сквері Шевченка висадили 10 дерев виду слива пісарді та 3 клени друмгонді. Завершився перший місяць опалювального сезону. На днях більшість українців отримують перші платіжки за опалення і газ. Враховуючи скрутну економічну ситуацію, влада міста звертається до тернополян. Хто не може самостійно сплатити за комунальні послуги, оформляти субсидію. Я ще раз закликаю всіх тернополян максимально скористатися своїм правом, тому що це не тільки можливість отримати субсидії, це можливість розрахуватися за теплопостачання. В свою чергу це буде можливість теплопостачальним підприємствам розрахуватися за газ і забезпечити нормальне проведення опалювального сезону. На сьогоднішній день своїм правом на отримання субсидій в Тернополі вже скористувалися більше 40 тисяч сімей. Зараз з початком сезону наплив людей збільшується. Кожного дня приходить не менше 100 людей у управління соціальної політики, які подають свої заявки. Крім того, у Тернополі роблять все необхідне, аби зекономити. Продовжує діяти програма термомодернізації житлового фонду. Цього місяця розпочнуть встановлювати лічильники тепла у будинках тернополян. Оновлюють комунікації, утепляють та запускають нові котельні на альтернативному паливі. Завдяки заходам енергозбереження вдається суттєво економити у школах та лікарнях міста. В Тернополі триває програма термомодернізації, яка передбачає утеплення фасадів будинків, встановлення ІТП, заміна вікон в місцях загального користування. Крім того, це встановлення лічильників тепла побудинкових. Вважаю, що це буде ще одна допомога, тому що люди будуть платити за фактично спожите тепло, за те тепло, яке зайшло в будинок. Це буде стимулювати їх ефективно використовувати тепло і заощаджувати все в під'їзді, все в квартирі. Це буде стимулювати краще працювати теплопостачальне підприємство, тому що лічильник тепла на вході в будинок покаже, скільки тепла зайшло реально. Якщо будуть якісь втрати по дорозі, це будуть проблеми теплопостачального підприємства, і люди вже не будуть платити за, якщо гріється не будинок, якщо прогрівається асфальт або дорога. І третє – це встановлення дальних теплових пунктів по будинках. Ми маємо дуже добрий приклад на одному з багатоквартирних будинків, коли минулого року в жовтні ми встановили ІТП на 180-квартирний будинок. Люди заплатили в середньому, взяли участь в проєкті 70 на 30, тобто 70% дав міський бюджет, 30% дали мешканці. Для мешканців це вийшло менше як 100 тисяч на весь будинок, на всіх. Це з розрахунку 30 гривень за метр квадратний. Люди заплатили. Економія людей склала 43 гривні за метр квадратний. Тобто за один сезон люди зекономили ті витрати, які вони вклали на придбання ІТП. І поряд з тим мали постійно цю добу гарячу воду, якісне теплопостачання. Тернопіль першим розпочав опалювальний сезон цього року, а за висновками фахівців Світового банку, наше місто є одним з передових за темпами запровадження енергоефективних та енергоощадних технологій.